Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Звичайно, весь цей день ми говоримо про заколот Євгена Пригожина і все, що відбувається на території Росії саме зараз. Зараз робимо не те, що паузу, а будемо говорити про дуже важливу тему, надзвичайно важливу. Ми будемо говорити про те, що можна вважати колабораціонізмом на тимчасово окупованих територіях України. Це такий спецпроєкт радіо НВ і Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми USAID «Права людини в дії». І от до нашої студії завітала Марина Бондаренко. Вона є суддею-спікером Дарницького районного суду міста Києва, науковицею. Пані Марино, вітаю вас в нашій студії. Дякую, що завітали до нас. Вітаю. Дякую за запрошення. Звичайно, про що ми хочемо поговорити? Ми розуміємо, що російська пропаганда робить максимально все для того, щоб наші громадяни, так, громадяни України, які перебувають під окупацією, думали, що от якщо вони вже там, якщо вони щось роблять, якщо, не знаю, вони щось купують, то це означає, що вони вже злочинці для України, що вони будуть сидіти в тюрмі, і вони постійно, Росії, росіяни, окупанти їм про це говорять. Тож, звичайно, що було б важливо отримати, це от якийсь, знаєте, певний перелік правил, так, що от за це ви понесете відповідальність, якщо ви будете це робити, а це, ну, не є злочином, і нормально, що ви це робите, ви маєте жити, дуже важливо для вас вижити на цих територіях, тому що там озброєні люди, які вам погрожують щодня. Тож, з чого хочу почати, так? Якщо говорити про той колабораціонізм форми, які ми можемо побачити на окупованих територіях, то що саме найбільш розповсюджене? Ну, з того, що карається законом. Дякую, гарне питання. Ви знаєте, і навряд можна на нього відповісти так чітко, все ж таки, який вид і форма колабораціонізму у нас поширена. Взагалі, ви знаєте, що у нас колабораціонізм не визначений законодавчо. Є загальне уявлення, що це співпраця громадян держави з ворогом заради інтересів тієї держави і на шкоду інтересам громадянам тієї держави, якою вони є. З приводу видів класифікації так само. Вони є умовними, фактично. В якій сфері вони можуть вчинятися, то колабораціонізм можна назвати військовий, культурний, освітній, за формою примусу, добровільний, примусовий. Є навіть такий вид, як ідеологічний. Але я повернусь до нашої статті. У нас є лише одна стаття, лише в Кримінальному кодексі. Вона була прийнята 3 березня 2022 року, набрала чинності 15 березня, містить 8 частин. Взагалі дуже така об'ємна, але навіть науковці між собою сперечаються, незважаючи на те, що 8 статті частин, да, в одній статті, то складів кримінальних правопорушень, які зосереджені в цій статті, біля 20. Але виділити чітко вид колабораціонізму за кожною частиною, ну, надто складно. В принципі, більш-менш чітка форма – це освітній. За частиною третьою. Це тобто вчителі, тобто ті, хто, от скажімо, переходить на російську програму. Але тут є нюанси, не всі зі мною погоджуються. Вперше ми з колегою написали першу статтю ще 20 березня, вона у нас вийшла як коментар до цієї статті. Ми тоді ще не бачили судову практику, не бачили, яким шляхом вона піде. Але ми говорили за те, що законодавець дуже чітко написав впровадження стандартів освіти держави-агресора. Впровадження стандартів освіти, ну, розуміється, як організація освітнього процесу. Є, звісно, такий запит суспільства, щоб відповідали будь-який суб'єкт, навіть вчитель, незалежно від того предмету, який він читає. Але все ж таки кримінальний закон сформульований так, що це організація освітнього процесу. Потім пройшов час, ми подивилися на судову практику, і фактично вона так і йде. Це начальники управління освіти, ті особи, які погодились очолити навчальний заклад і організовували освітній процес. Тому не можна так казати, що будь-який
вчитель. А, тобто, мається на увазі, що от ми розуміємо, ми ж можемо вже говорити про деокуповані території. Тобто, в нас є Харківська область, в нас є правобережжя Херсонщини, так? Тобто, ми розуміємо, що, ну, наприклад, можна взяти чи місто Ізюм, чи місто Херсон, вони були, на щастя, вже звільнені, і ми розуміємо, що там працювали заклади освіти. І в цих закладах освіти працювали вчителі. Ну, давайте чесно, ми точно знаємо, що наші вчителі ніколи не мали, на жаль, не мали якихось великих зарплат, і означає, що їм просто треба за рахунок чогось жити. То от як визначити? Не знаю, я вчитель, ну, в українській мові там не можу бути вчителем, мабуть, я вчитель географії чи фізики. Якщо я вчитель фізики в Херсоні, взяв російський цей їхній учебник і з цією програмою так викладав своїм учням, я не знаю, 8-9 класу. Чи є колаборація? Я зрозуміла, да, ваше питання. Я розумію, що воно дуже хвилюче, але все ж таки повернусь до того, що я сказала. Станом на сьогодні, так як виписаний закон, кримінальні відповідальності підлягають лише особи, які організовували, тобто директор, освітній процес. Чи якийсь завуч? Той, хто організовував. Ага. Добре, а давайте так. От давайте тоді ще масштабніше візьмемо. Але чесно, да, я розумію, про що ви питаєте, бо також брала участь, нещодавно була робоча зустріч із освітнім омбудсменом, яка також організовувала спільно з Українською гельсінською спілки з прав людини. Це була не одна зустріч. І освітян це питання хвилює, і питання, як її викладали російською мовою, є на це запит несправедливий, скажімо так. Да? Ці питання обговорюються, і насправді є такий навіть запит на введення адміністративної відповідальності за такі дії. Тобто не впровадження стандартів освіти держави-агресора, а інші не суспільно небезпечні. Бо ми розуміємо, що наша 111 прим. Стаття це лише суспільно небезпечне діяння, бо це просто визначення із кодексу. Якщо воно така дія є схожа за ознаками на колаборацію, але вона не досягала того ступеня суспільної небезпечності, це може бути вид іншої відповідальності. Але про це також зарано говорити, бо це на рівні дискусії. Законопроєктів я особисто не бачила. Ось, якщо про це говорять... От я вас перебиваю, вибачте. Перебивайте. Ну ось, ви сказали про цей закон, що він тільки один, що там 8 статей, так, там говориться про там 20 різних правопорушень, мабуть, так можна говорити. Чи це окей, що в нас тільки один закон? Чи цього достатньо? Чи достатньо чітко? Мені здається, що недостатньо чітко там виписано все те, що за що можуть понести відповідальність ті, хто співпрацювали з ворогом. Тобто, запитання тоді буде отаке. Можливо, нам потрібно більше таких законів? Чи, можливо, він нам потрібен якийсь апдейт цього закону? Давайте оцінимо це. Оцінити, знаєте, дивлячись на цю статтю, є пояснювальна записка, і я би не стверджувала на те, що нам його недостатньо, або на те, що він неякісний. Оце точно. Робити зараз ви це говорите висновок... з корпоративних міркувань, тому що ви є суддєю? Чи... Ні, ну я вишоголосила, я в тому числі і науковець. Я просто вважаю, що це передчасно. От просто скажу за цифри тоді, добре? Станом на сьогодні є 660 вироків, приблизно, ухвалених. Це за один рік і три місяці, як чинна ця стаття, да? Але якщо подивитись по частинам, наприклад, друга, п'ята, сьома, це також дуже болюче питання, обіймання посад і пов'язані з цим дії, там. Перші півроку не було жодного вироку. Перші вироки почали з'являтись на 12-й місяць. Освітній колабораціонізм, да? Наскільки він наразі обговорюваний, так? Але перші вироки, станом на сьогодні їх, до речі, лише сім, але перші вироки з'явились, коли вже стаття діяла як рік. Тому сказати, чому я можу сказати, що цього недостатньо? Ми ще не знаємо, це не настільки швидкий процес. По ухвалам слідчого судді може побачити, я не знаю цих цифр, бо я не маю до того доступу, так? Скільки внесено відомостей органам досудового розслідування в єдиний реєстр досудових розслідувань. Але просто хоча б по ухвалам слідчого судді я бачу, що їх дуже багато ще розслідується. Це просто пройшов дуже невеликий час, як для кримінального закону, для того, щоб зробити висновок, що нам цього недостатньо.
Але, знаєте, наші співгромадяни можуть цього не розуміти, тому що, знову ж, повертаючись, скажімо, до Харківщини, так, Балаклія, чи Ізюм, чи, окей, Херсон, то про що ми говоримо? Що от можуть бачити українці, що от ця людина, як їм здається, співпрацювала з ворогом, якимось чином підтримувала окупаційну владу, а от зараз спокійно собі ходить вулицями. І, звичайно, що виникає всередині? Виникає всередині оце відчуття несправедливості, те, що ці люди не були покарані, незважаючи на те, що вони були загрозою там для кожного патріотичного українця. Тож, і повертаючись до вчителів, ми неодноразово говорили в нашому ефірі з представниками, ну, звичайно, законної чинної влади в місті Маріуполі. Вони кажуть, саме вчителі – це ті люди, які роблять найбільше шкоди, тому що вони в школах розповідають про величну Росію, про нацистів, укрфашистів і так далі. Далі діти приходять додому, і навіть бувають такі випадки, що коли, якщо їхні батьки кажуть їм, ні, це не так, то буває така історія, що ну через дітей це дізнається окупаційна влада, і далі, ну ми розуміємо, можна потрапити на підвал і тим паче. То окей, можливо, недостатньо роботи проводиться для того, щоб пояснити нашим громадянам, чому так повільно? Чому, от ви сказали так, скільки, сім, правильно, чи шість? Сім вироків щодо тих, хто співпрацював у освітній сфері. Давайте спробуємо. З приводу, ви якраз це і сказали. Є інша форма вчинення, ну, якщо ви вже, давайте, за освітян, да, торкнулись. Частина третя, яка стосується освітян, починається якраз з фрази «пропаганда в закладах освіти». Все вже впередбачено. Але з приводу «швидко». Я розумію, що хочеться швидко, але, ну, в принципі, не можу сказати, що ну, держава цього і не показує. Наприклад, я вам сказала загальну цифру, так? 660 вироків з 8 частин. Перші дві частини – це у нас проступок, такий вид кримінального правопорушення. Так? Третя частина – щодо освітян – це не тяжкий злочин. Четверта частина – це тяжкий. П'ята, шоста, сьома і восьма, наскільки я пам'ятаю, якщо так не помилилась, це особливо тяжкий злочин. Чи можна людину дуже швидко засудити за особливо тяжкий злочин? Є певний процес. Певний процес починається від внесення відомості в ЄРДР. Внести відомості в ЄРДР можна і на підставі заяви заявника будь-якої особи, тобто навіть не потерпілого. Тобто у громадян є можливість звернутися до правоохоронного органу і почати цей процес. Якщо їм відомо про ці факти, до заяви можна долучити докази, підтвердити, тобто не голослівно лише сказати, вважаю, що ця людина ймовірно це вчинила, ну, ймовірність все одно залишається, це далі слідство буде встановлювати, але можна подати докази і до правоохоронного органу звернутись. До речі, перший строк взагалі дуже короткий, 24 години на внесення відомості в ЄРДР, так? Але далі, до того, щоб потрапити до суду, є ж всі певні процедури, ми їх маємо витримати, це збір доказів. То що ми будемо робити в суді, якщо орган досудового розслідування це не зробить? Допит свідків, який відбувається лише під час досудового розслідування. І суд навіть не бачить цих допитів. Вони суду навіть ніколи не відкриваються. Тобто це все робиться під час досудового розслідування. Можливо, якісь експертизи, портретні, в тому числі, якщо це були якісь публічні заходи. Так? Для того, щоб слідство було якісним і результат був якісним. Від цього дуже залежить від того, як було проведено слідство. Тому, а далі це вже судовий розгляд і там інші обставини. З приводу... Тобто, я розумію, що вся наша риторика ще хочу вам про те, що ми є правовою державою, правильно? Ні, у нас є можливість і іншого. У нас за частиною першою було ухвалено біля 300 вироків за цей самий час. Це проступки. Проступки, там не проводиться слідство, там проводиться дізнання, це набагато швидше. А судовий розгляд у нас зазвичай відбувається без обвинуваченого, за письмовими матеріалами. Тому є можливість, якщо це менш суспільно небезпечне діяння, це проступок, то вироків дуже багато. За 300 вироків 65% відбулись без участі обвинуваченого, які ще на стадії дізнання,
подали заяву, що вони беззаперечно визнають вину і навіть не бажають брати участь в засіданні. Тобто є різні механізми. Я кажу за те, що є різні ситуації. Якщо це проступок, це швидше, так? Якщо це особливо тяжкий злочин і складні обставини, то це довше, то... Ну, дійсно, права держава дуже. Ну, зрозуміло. Так. Ні, ну, насправді, слухайте, звичайно, що там і щодо корупціонерів, є такий великий запит, щоб це було швидко, швидко покарано. Але ми говоримо з представниками громадянського суспільства українського, з тими ж людьми, які займаються саме, наприклад, корупційними справами. Вони кажуть, ну, ми ж не те, що там розстрілювати маємо, що має бути там судовий процес, має бути розслідування і так далі, і тільки потім вирок. Звичайно. Добре, ну от ми розуміємо, що будь-який населений пункт, так, коли він захоплений окупантами, він все одно має функціонувати. Тобто, ну, не може все зупинитися. Є транспорт, є певні комунальні послуги і так далі. Тоді виникає, звичайно, запитання щодо того, а як от підтримувати, щоб не було безладу в вашому населеному пункті, щоб все так чи інакше працювало, але не вважатися колаборантом. Тому що, якщо так подивитися на це, ну, дуже поверхнево, то, звичайно, окупантам важливо показувати, що все окей, ми вас окупували, ми кажемо, що тут Росія, ну і все працює як часи, то як годинник, то як це робити і не бути колаборантом? Як це робити? Гарне питання. Закон не приймався з тією метою, щоб покарати місцеве населення, яке опинилось в окупації під час війни. Ну, це ж не мета кримінального закону. Мені взагалі дуже шкода, коли кримінальний закон і кримінальне право сприймають лише з позиції карального інструменту. Це ж не так. Бо все ж таки завдання кримінального закону – це охорона прав, так? І охорона довкілля, громадської безпеки і, там, і інші об'єкти. Тому ми ж бачили, це загальновідомі факти, так? Після деокупації, наскільки це було болючим питанням, але це не у великих містах, а можливо в маленьких громадах, да, де громада спіткнула не лише окупація, але ще й зрадницькі дії старост, депутатів сільських рад. Да, то про це треба говорити. Це їхній біль і їхній запит на справедливість, щоб такі особи були покарані. Сам факт того, що людина опинилась в окупації, це ж абсолютно не свідчить про автоматичне вчинення нею злочину. Ну, абсолютно ж навпаки, це людина в біді, давайте чесно говорити. Так, абсолютно. З приводу того, що підтримання життєдіяльності, дії особи спрямовані фактично на фізичне виживання в окупації, це ж не колаборація, це не злочин. Продовжувати жити, ну, своїм звичайним життям не може водночас свідчити про це, що випадково ви вчиняєте колаборацію. Давайте до прикладу. Там дуже багато, звісно, я не буду і на пам'ять, то я не знаю статтю, але навіть частина перша починається з такої фрази, як публічні заперечення збройної агресії. Не приватна розмова, публічні заперечення. От як не стати колаборантом, я вам буду відповідати законом, так? Є таке правопорушення. Організація та проведення виборів та референдумів. Не участь. Законодавець написав. Організація та проведення. Чи може це бути випадковим? Так? Наступне. Організація заходів політичного характеру. Навіть з приводу участі. Законодавець написав активна участь. Там є в одному випадку, не можу сказати там частину зараз. Так? Тобто, якщо... Я розумію, що країна-окупант і пропаганда, вона працює цілодобово, але наш закон, насправді, він так не написаний, якщо його, ну, так читати. За освітян ми з вами поговорили, так? За пропаганду і впровадження стандартів освіти, так? Ну і також, як ви кажете, так, ті, хто організовують певні вибори, чому ми, для нас дуже актуально, тому що ми пам'ятаємо, що минулого року оці псевдореферендуми, так, які там показали щось, ну, ми розуміємо, що це за цифри, там щось 70 чи 80% всі хочуть в Росію, всі хочуть бути, спочатку, здається, незалежною державою Херсонська область, а потім ця незалежна держава дуже-дуже хоче приєднатися до Російської Федерації, перебуваючи при тому в тому стані, що, ну, от зараз звідти російські
військові будуть тікати, ну тому що їх змушують Збройні Сили України. А от добре, чи є нам на що опиратися, коли ми говоримо про таке законодавство? Тому що я от собі намагаюся згадати, а коли були востаннє такі масштабні військові дії, так, коли були захоплені території, щоб вони були довго окуповані. Ну окей, була війна в Югославії, в колишній Югославії, але так. Там окей, Сербія окуповувала певні частини, але все одно, на що ми опираємося, на який міжнародний досвід? У нас все одно є частиною нашого законодавства в Женевській конвенції від 12 серпня 49-го року. Зараз не пам'ятаю номер статті, але мені здається 39-та. Це 4-та Женевська конвенція якраз стосовно цивільного населення, яка опинилась в окупації. Але там більше ця стаття, наскільки я пам'ятаю, сформульована як обов'язки до країни-окупанта, ну, які вона не виконує, зрозуміло. Підтримувати життєдіяльність в тих громадах, давати право на освіту, не змінювати структуру судів і так далі. Це обов'язки. Ну, це ж те, що одна зі сторін не виконує міжнародні договори, не свідчить про те, що їх Україна має не виконувати. Ми їх виконуємо. Порівняти не з кимось просто неможливо. Зрозуміло, що у нас зараз унікальний досвід, і Україна формує свою, можливо, свою унікальну практику, і так само і з воєнними злочинами. Ми звертаємось до судової практики трибуналів, звісно, найчастіше до практики трибуналу колишньої Югославії, але не всі питання ми знаходимо там відповіді, і Україна йде зараз своїм шляхом, свій шлях протує. Так, на жаль, маємо констатувати, що от ця така широкомасштабна російська агресія проти України надала нам дуже багато, крім страждань, ще головного болю щодо того, як вирішувати ці проблеми. На жаль, от сплив наш час в ефірі, бачите, так швидко. Так. Пані Марино, дуже дякую вам за цю розмову. Марина Бондаренко, суддя-спікер Дарницького районного суду міста Києва, науковець, була з нами в студії. Ми говорили про те, кого вважати колаборантами і за яким законодавством, як це визначається. Дуже дякую за цю розмову знову ж таки. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.